Не знаю, чи ви звертали увагу, але є одна дивна ситуація: РФ бомбить Україну, Україна відправляє зерно Турції, а Турція у свою чергу допомагає РФ обходити санкції і ввела їх платіжну систему МИР в 20 банках Туреччини. При цьому Туреччина відправляє Байрактари Україні. Ви можете сказати, що це не Туреччина відправляє, а сама компанія Байрактар. І ви будете праві, але якщо б Туреччина не хотіла, щоб Україна отримувала Байрактари, вона б могла зірвати поставки. Тому ситуація дійсно дивна.